І сьогодні ситуацію щодо ракетного терору коментує Аляда Мансурова, депутат Дніпровської міської ради, голова депутатської фракції політичної партії Слуга народу, голова постійної комісії міської ради з питань етики, материнства, дитинства та партнерських відносин. Пані Аляде, я вас вітаю в нашій студії. Ми знаємо, що вчора ви одразу поїхали на місце, де сталася ця трагедія. Поділіться своїми відчуттями, чи спілкувалися з людьми, що вони відчували? Вітаю вас. Сьогодні дійсно важкий день. Слів просто нема. Вони закінчилися, закінчилися вже давно, мені здається, залишається тільки біль. І як стовідсотково всі наголошують, що наша біль це вже Нескінченний процес цих 11 місяців. Те, що, звісно, трапляється в нашій Україні, зачіпає весь світ. Але саме головне не просто зараз нам обіцяти. Саме головне, що треба сьогодні України, це зміцнити нас не тільки тим, що декларують наші друзі про те, що вони нам. Нададуть або це в процесі, нам дійсно потрібна зброя, ми нічого не від кого не просимо, не вимагаємо. Як декларує наш президент Володимир Зеленський, вже 11 місяців кожен день він вимолює, можна сказати, зброю та захист для наших українців. Дуже як на мій погляд. Різко буває, каже, що і так наголошує на цьому, знаєте, збіллю, що нам нічого не треба, крім того, щоб дати нам себе захистити. А наш захист на сьогодні це зброя, яку нам вже досі давно мали надати. Не казати про те, що це в процесі, а вже надати. Погинуть люди і кожен день це е, безглузді якісь е, від е, мови від того, що. Треба дипломатично спілкуватися. Дипломатично можна спілкуватися тільки з вихованими людьми, а з цими хворими людьми не можна спілкуватися. Їм треба відповідати той самий білю, яку вони зараз завдають нам, українцям. Вчора дійсно те, що для мене ще вже мільйонний раз підтвердилося, це те, наскільки ми згуртовані. Як реагувала громада, люди, як всі сплотилися біля процесу, який треба було вирішувати там і на той час? Коли всі прибігли, приносили їжу, воду, теплий одяг, допомагали. Це настільки було важливо бачити, як ми реагуємо на кожен голос в кожному віконці, так? коли там люди кличуть нас, а звідси, знаєте, в, лунають е, такі радощі, що ще один, ще один. І коли кожен е, з працівників ДСНС поліції реагує дуже злагоджено, коли треба не заважати, а допомагати, що іноді краще е, просто прийти, запропонувати, а потім, якщо не треба, не заважати. Бо вчора дійсно працювали професіонали, ми бачили, як в цілому відреагувало місто на то звірство, яке було вчора зроблено Російською Федерацією в бік українського народу, саме в місті Дніпрі, бо казати про те, що вони знищують якісь інфраструктурні об'єкти, що вони там борються з якимись е, нацистами, з якимись локаціями ПВО, вже ну, немає місця це казати, бо ми бачимо, що вони просто б'ють по людських е, життях. Вони руйнують будівлі для того, щоб просто наносити біль і знищувати, знищувати українську націю. Але, е, знаєте, для мене було вчора е, більш показово, скажімо так, коли мені почали всі друзі е, телефонувати не тільки з кожного містечка України, да, Аля, що треба робити? Аля, де кажи, ми приїдемо. Але мені і телефонують з Грузії дуже близькі мої люди і кажуть, що. Пропонують дуже відверто на перший раз, що ми готові долучитися, кажіть, що треба. Мабуть, там треба сім'ї забрати або дітей, які залишилися без батьків, бо вони ж дивляться і слідкують за тим, що відбувається. Вони пропонують всі, яку допомоч, це від того, щоб забрати до себе дітей і піклуватися цими дітьми, і оберегати їх від цього жаху, який тут відбувається, до того процесу, поки Україні це буде потрібно. І це для мене дійсно ну, дуже. Важливий факт, тому що я розумію, що осторонь не стоїть ніхто. Так само, як і ви. Так? Всі журналісти вчора були на місці, де це відбулося, на жахливому місці і болю нашого міста. Ми знаємо, що три доби попросили мешканці перемоги наголосити жалобу, тому що дійсно те, що ми бачимо сьогодні. Я вважаю, що дуже довгий час ми не зможемо прийти до себе, тому що там дуже багато життів не просто забрали до небес, а просто, просто поколі. Зруйнували, покалічили, і не зрозуміло, як ті батьки будуть жити, які дізнаються зараз, що їх дітей або не знайдено, або вже нема. і… Це біль, мені здається, не тільки однієї сім'ї, а всієї України, як сказав саме Гарант, що це просто жахливо те, що сьогодні відбувається, і не має і бути, і не може бути цьому ніякого пояснення. Знаєте, коли ми кажемо, що таліби це терористи, ми сьогодні 100% світ може казати, що а... Російська Федерація, влада і кожен мешканець, взагалі, кожен громадянин Росії, вже терорист. Бо вілля, яке вони дозволяють робити президенту, вони стали учасниками цього процесу. Я вважаю, що кожен громадянин Росії сьогодні є терористом в бік українського народу. Бо це вже немає ніяких пояснень, вже не можна казати про якусь спецоперацію. сьогодні. Російським народом іде знищення українського народу. Я інших пояснень не знаходжу. Це біль для кожного українця, який знаходиться в Україні поза Україною. І, звісно, вчора об'єдналися ми всі. Наша фракція, я знаєте, для мене ще так було, поки я написала їм, що. Треба зібратися, вони вже всі були на місці. І це для мене теж, знаєте, коли вже не треба сказати слів, вже ми розуміємо, як реагувати на такі ситуації. Це дуже важливо, мені здається, і це нас зміцнює ще більше. Справді, ваша правда, що ця страшна біль це не лише для Дніпра, а для усієї України. Ви абсолютно праві. І дійсно, ми знаємо, що ваші колеги, депутати по фракції політичної партії Слуга народу також долучилися до допомоги, до роботи. Розкажіть, як це було? Ви знаєте, можна я так коротко скажу, бо так. я сьогодні. Відверто вам скажу, що я зашуджую політиків, які починають піаритися на цьому процесі. Ми робили те, що ми мали робити. Ми як робили... осідні пряни, які хотіли як ми допомогти. Нічим не відрізняємося, не від кого. Ми зробили все, що від нас залежало, все, що ми могли і робимо по цей час. Але неважливо, я не хочу перераховувати, бо вже така політична гра в соціальних мережах, вона для мене ще більш вразлива. І ну, не можна так. Ми маємо, знаєте, як я кажу, червону а, смугу мати і стопи якісь мати. Це ну, мені здається, дратує дуже людей. Що ми робили? Та нічого такого ми не робили, що не робив звичайний пересечний громадянин Дніпра. Всі вчора робили, всі. Ось. Не виключено а без виключення кожен громадянин, мені здається, з усіх районів з'їхалися саме так. в це місто, і тому саме ми робили все те ж саме, що робили всі люди. Я співчуваю всім сім'ям. Я розумію, що мої слова, вони ніяк не лікують цих людей, але ми розділаємо цю біль, яка сьогодні відбувається в кожній сім'ї. Так, ми також телеканал д 1 вкотре висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих. І очевидно, що, перш за все, допомоги потребують вразливі верстви населення. Це маленькі діти, люди поважного віку. Що можливо, на вашу думку, ми, усі Дніпряни можемо для них зробити? Знаєте, все тільки насамперед, те, що відбулося вчора, це Буде мати такий ланцюжок вирішення питань цих людей. І ми розуміємо, що люди залишилися без житла, і, звісно, зараз треба всім кинути всі зусилля на те, щоб розуміти, чи дійсно цим людям надали житло, що ми можемо для цього робити. Хтось з друзів може допомогти. А, і я так вчора я бачила, що це відбувалося. Приїжджали, забирали, а, розподіляли. А, вчора просто неможливо було взагалі зрозуміти, куди кого дівати. Всіх просто збирали і везли там в безпечні міста, надавали допомогу, яка потрібна була, швидка допомога, лікарні. Всі були задіяні, всі це бачили. А, на місці були. Представники влади, і до речі, ми вчора одразу з одному одному з представників нашої влади, відкинувши всі політичні баталії, просто запропонували, що ми тут, ми разом і все, що від нас залежить, кажіть, ми будемо разом з вами робити. І це важливо, щоб зараз кожен з нас відкинув всі якісь образи, і зараз ми маємо допомагати цим людям, які знаходяться сьогодні в біді, тому що. Ми не розуміємо, що їм ще буде потрібно. На сьогодні ми знаходимося в ефорії, але якщо ми розберемо ці завали, це не означає, що ми маємо на цьому зупинитися. Далі кожен з нас має в своєму маленькому секторі робити те, що ми можемо. Не треба з цього робити, якісь дуже такі, знаєте, громкі наголошення, і там в соціальних мережах прям що ми зробимо, що ми робимо, або куди ми поведемо і кого. Це просто можливо на особистих відносинах робити, бо в мене особисто так виявилося вчора, що дуже моя близька людина з нашої команди там мала свою куму з дитиною, і вони там опинилися. На жаль, ми сьогодні не розуміємо ще на вчора, не розуміли, що там відбувалося, і є ще люди, які там були. Дякувати Богу, що вони були відпустці, але ми розуміємо, що треба зараз просто діяти кожному в своєму секторі. Тут не треба заважати, тут кожен можеш, пери і роби. Тобто людям зараз потрібно все, бо вони залишилися без нічого. Їм потрібно все від одягу до продуктів. І я 100% в цьому впевнена, бо ми все це, це бачили вже на інших місцях а, жахливих, терористичних нападків Російської Федерації. Саме на місці Дніпро, там, де люди залишилися без нічого, там є дуже активна позиція у людей. За цією адресою не хочу її називати, І тому ми розуміємо сьогодні, що, об'єднавшись, ми можемо досягнути багато чого. І це ми показуємо вже 11 місяців. І е, там сказати конкретно, що якась е, допомога буде потрібна. Або в ліках, або в одягі, сьогодні неможливо сказати. Я думаю, що якийсь процес вже зроблений, якийсь процес ще попереду. Людям треба буде допомагати оформлювати процедурно документи, які стосуються саме, саме цього процесу, коли там терористичний акт відбувається. І ми розуміємо сьогодні, що кожен з нас, кожна окрема одиниця громадянина міста Дніпро, вона буде корисна на своєму рівні. Можете принести воду, приносити, можете принести одяг, приносити, можете їжу приносити, можете когось прихистити у себе, прихистити цю людину. Тобто я вважаю, що ну, не треба зараз це знаєте соціальну мережу використовувати для того, що я зробив те або зробив це, або я. Можу там зробити якісь з цих пунктів, на що ти це оголошуєш в Фейсбуці, якщо ти знаєш, куди треба йти і кому це пропонувати. Ну на є міська влада, яка має взагалі цим перейматися. І ми все маємо спілкування один з одним. Яке воно це вже не важливо сьогодні. І тому ми можемо це пропонувати напряму вже посадовим особам і до долучатися до цього процесу. А від того, що ми будемо інстаграм, фейсбук або якісь особисті Месенджери особисті соціальні мережі вибачаюсь використовувати для цього. Ну це вже, знаєте, таке для мене незрозуміло. Тому я звертаюся до кожного, хто може, і обов'язково долучатися до допомоги. Я дуже хочу сподіватися, дуже хочу про це думати. По-перше, треба молитися, і я думаю, що молиться сьогодні вся Україна, і треба допомагати, чим можеш кожна пляшка води. Важливо сьогодні це просто вона може не знадобитися як пляшка води, але це знадобиться як підтримка і як процес об'єднання нашої громади, нашої України біля одного болю, який сьогодні відбувається. Пані Лядо, дякуємо за ваше звернення. Справді сьогодні для кожного. Хто постраждав надважлива як і моральна підтримка, дуже як і матеріальна підтримка, звичайно. Я нагадаю, що з нами була Аляда Мансурова, депутат Дніпровської міської ради, голова депутатської фракції політичної партії Слуга народу, голова постійної комісії міської ради з питань етики, материнства, дитинства та партнерських відносин.